присісти на заряд брехні, бронею зла прикритися, мов танк іти на правду, щоб людей під сподіваннями здавити й проковтнути в темряву глуху, щоб навіть тіні не було, щоб слух не чув життя ніколи більше, а очі не побачили дітей у сподіваннях радості, у щасті днів радіти. Куди йти, як небеса закриті гріхом людським і злиднями душі, яка вже проковтнула світ і хоче оживити царя усіх смертей людських?